Як вигідно купувати косметику? Розповім вам сьогодні лайфхаки та пораджу мої улюблені продукти не за всі кошти світу. Перший продукт, на якому ви можете спокійно зекономити, це спрей-фіксатор для макіяжу. В більшості випадків цей спрей нічого не робить, але якщо робить, то він відчувається на шкірі як лак для волосся. Наступний продукт – це крем навколо очей, під очі. Це просто теж марно витрачені кошти. Багато дерматологів каже, що це просто не потрібно. На річ купуйте нормальний доглядовий свій крем для обличчя всього і мажте ним навколо очей. Все буде окей. В мене нормальний тип шкіри і ось такими кремами я користуюся. Далі поговоримо про бальзам Carmex. Розрекламований бальзам з 2020 року. Мені це щось нагадує типу як Road зараз. Тільки Carmex це така дешева версія і мені він дуже сушив губи. Я не знаю, ну жахливий бальзам. Наразі мені дуже подобається ось цей бальзам з Аврори, розумієте? Він дуже по низькій ціні і виконує усі свої потрібні функції, і склад добрий. Одразу попереджаю, що не потрібно економити свої кошти на доглядовій косметиці, але зараз я вам покажу, якими дешевими тоніками я користуюся, і з моїм обличчям все ок, і начебто по складу теж нормально там все. Цим тоніком я користуюся з 2020 року. Просто, ну вже стаж. 4 роки я користуюся майже без перерв. І з моїм обличчям все класно. Мені він дуже подобається, класно зволожує шкіру. Нещодавно відкрила для себе ось такий тонік від Simple, теж класно зволожує шкіру і взагалі він топ. Чи робити ще мені такі відео? Пишіть про це в коментарі.